Ми здоволені підтримуємо спортсменів. Я думаю, що це важливий соціальний посил, якщо вже нас дивляться в Ютубі. Ми готові там ризикувати переглядами і підтримувати спорт. Ну, це моя позиція. Панал. Привіт. Панал. Юля, треба відбити, бо 300. Пацани, ми їх нормально настроїли. Це гра 2 на 2. Дві людини захищають ворота, дві людини атакують. По одному удару кожен робить, і так по колу, поки перша команда не набере 1000. Опа, він шапку зняв, дивись. Ховайся. Це трендець зараз. Підписуйтесь на канал, там колокольчики, ну, все знаєте, що нам розповідає. Друзі, усім привіт! Це трендець і рубрика «Галяндра». Минулий раз ми наказали просто Вадима Олєйніка, і зараз хочемо показати вам дуже крутого шоу-бізнесмена, людину, яка асоціюється із ютуб-каналами в Україні. Це один із найкрутіших ведучих України – Анатолій Анатолійович. Анатолійович, привіт! Привіт! Анатолійович, привіт! Толя. Ми раді знову тебе бачити. Здравствуйте, я Вадим Олєйнік, здравствуйте, приємно. Анатолійович, розкажи, з ким ти сьогодні? Я сьогодні з людиною, яка програла минулий поєдинок, тому ми прийшли брати реванш. Я гідно програв, і мені кажеться, що я не мог спати, І от я просипаюсь ночі, думаю, мені потрібно виграти. До того ж, я знав, що ти будеш дівчиною, тому я взяв все як символа в свою команду, щоб якось рівновага була. Наскільки ти крутий зе-футболіст? Футболіст? Ну ти ж знаєш, що ти грав в одній команді, що ти мене питаєш? Ну, ти людям розкажи, я тебе знаю. Я іноді граю з ФК Маестро, там, де ми, до речі, з Вадимом разом граємо. А грав за 1+1, в міні-футбол граю пляжний влітку. Ну, такий я футболіст, в принципі, все, що можу сказати. Я просто граю, іноді спорт. Судячи по тому, що ти прийшов на футбол в шапці, то можна сказати, що ти якби супер футбол любиш. Ні, це означає, що в мене як це. Я в шапці покушав. Я підготувався. Окей, сьогодні зі мною в команді буде Юлія Фарсюк. Мені дуже сподобалося тобі минулий раз. Ми просто наказали Олєйніка, ну і важко було відмовитися від такого крутого футболіста. Юлія Фарсюк – це футболіст команди «Будстар». Зараз нової команди, одна з найкращих футболісток України. Юля, ти готова сьогодні наказувати наступних? Я завжди готова. Анатолійович, завжди готова. Завжди готова. Лякаючи трішки звучить, я трішки почав переживати. Анатолійович, у нас все дуже просто. Ми граємо сьогодні вже не в челендж, а граємо в 1000. Клас. Ти в дитинстві грав в 1000? Ну, як всі грав, звичайно. Квадрата в 1000 все грав. 1000. Сьогодні буде 1000, і ми граємо. Хто програє, стає в таку от позу і жопники отримує. Так що сьогодні готовте свої булки. А в кого Анатолій Анатолійович найбільше хотів би із футболістів записати інтерв'ю з ким? За інтерв'ю з яким футболістом? Шовковський, Серна, Коноплянка. Взагалі дуже хотілося б Дель П'єро записати. Ну, зрозуміло, що будь-яка з світових зірок там нашого періоду, коли ми фанатіли від футболу чи дітьми. А дівчата так само грають таку гру між собою? Так. І також це, да? Я думаю, що у дівчатам якось все ніжніше, бо типу, програла, ну добре, я програв. Ну добре, окей. Так що я пропоную тобі сьогодні просто розірвати. Погнали? Погнали. У них нормальний настрій. Футболіст, якого ти знаєш, і найбільше тебе здивував своїм інтелектуальним рівнем? Хто мене здивував? Ну от мене здивував Шовковський. Ну як здивував, я в принципі підозрював, що він абсолютно не дурна людина. Ну він мені подобається, як він мислить. І так, давайте на чувачі, хто перший стає на воротах, хто виграє, той перший б'є. Да. Підходить? Да. А як? Чувачі, ну кожне все. Да. Да. УЄФА. Давай. УЄФА. УЄФА. Это колодец? Колодец был. Пацаны, просто. Какой-то такой. Что это такое было? Послухайте уважно правила, чтобы вы просто все разумели. Итак, это игра 2 на 2. Две людини защищают ворота, две людини атакуют. По одному удару кожен робить, и так по колу, пока перша команда не набере 1000. Итак, якщо ти забиваєш гол з удару і дотик до когось, хто захищає ворота, доторкнувся до м'яча, це плюс 50 очок. Так. Якщо забиваєш чисто, тобто чисто м'яч залітає в ворота, ніхто не доторкнувся, плюс 100 очок. Так. Якщо м'яч доторкається в стійку, вилітає в ворота чи від стійки, це плюс 200. Ну, якщо вилітає від стійки, ти добиваєш. Добиваєш, так. Да. Якщо м'яч попадає в поперечину, плюс 300 очок. Якщо м'яч залітає між ніг,
250. Mm-hmm. Якщо забиваєш головою, 250. Якщо між ніг головою поперечні. Це можливо? Одразу, це одразу. Якщо рабоною між ніг. Тепер ти будеш цілити. Я буду рабоною лупити. Значить, фішка в чому? Ми все починається з точки. Ми б'ємо по воротах. Якщо ви відбили, м'яч вилітає в поле, тоді просто гра 2 на 2. Якщо навіть за там за лінію, за лінію можемо, да, граємо. Ви можете руками брати в штрафному майданчику. Без махльовок. Анатолич, можна подивитися ще раз попу свою? В принципі, нормально. Я думаю, в тебе я попаду точно. Нормально, нормально. Я закрию цей біт. Я знаю, як Діма б'є, я можу сразу так встати. Він все одно не попадет нікуди. Та он с льоту как-то попав вообще два рази. Просто закрив глаза. І так, у нас ще один бонус від Юля. Юля, ти запропонувала ще одну історію. Значить, наші очки множаться, якщо ми збиваємо шапку з Анатолича і голову. Очки множаться в два. Коварний план. Це коварний. Давай, ладно. І що, погнали? Ми готові? Да. Юль, ну ти добивай, Станю там, може, біля лінії. Ну, ми ж маємо м'яч, вони ж точно віддіб'ють. Подивись, тут немає навіть куди ворота попасти. Я можу штрафну теж. Ітак, перший. Сюди. Перший удар. Йо! Діма, а ти давно, да, по розчеленні получав в програмі своїй? Ми зараз подивимося. Так, що це означає, що вона підкотила брюки? Це що це означає? Це какой-то, да, супертрюк. Да, ми готові, да. Хорош! Чистий! Ні-ні, він черпнув. Ні-ні-ні, тронув. Не тронув? Юлечка! Получилось. Ну как ты так быстро он летел? Мне казалось, что я видел. А, еще один, да, правильно? Мне казалось, что я все видел, блин, как такое возможно? Ти, в тебе є піжама «Динамо Київ»? Піжами немає, є рукавички, є футболки, є, то є багато чого. Зараз, коли ти дивишся за тим, як грає «Динамо», тобі стає соромно? Ні, мені не соромно, я навпаки пишаюся молодими гравцями «Динамо». Я думаю, що зараз це дуже класний час для «Динамо», непростий час, але мені дуже подобається молоде покоління київського «Динамо». Я думаю, що ну, якщо все буде добре, якщо там не припиниться фінансування клубу, то мені здається, що з цього може з'явитися класна команда. Хорош! Ой-ой-ой! Вадя, я тут, Вадя, назад! Ще ми, ще ми! Юль, далеко не біжи, далеко не біжи! Юль, я тут прикриваю, щоб він не взяв. Смотри, чуть-чуть, чуть-чуть! Ой! А угловой, да? Кутовий, да-да. Сейчас, сори, я хотел на весике. Не, давай разыграем, Юль, давай разыграем! Хорош! Ты что делаешь? А я могу забивать? Да, да. Лупы! Хорош! Бля. Но... Грязный! Грязный зато. Все, начали, да? Блин. Юлечка, 150. Ух. Ну, знаешь, я думаю, что у вас там будет зараз 500. 150 вот такие. Что, я первый? Вверх. Так, Анатолич. Только «Динамо», только прямо. Разбег страшный, разбег страшный, скажу тебе. Хорош! О, блин. Я хотів одразу думав 300, знаєш. Ага. Намався і між ніг, і поверечі. Так, ну тут буде удар посильніше. Опа! Кутовий. Блін. Фух. Соточка. За яке інтерв'ю тобі найбільш соромно? Немає таких інтерв'ю. Ну, мені здається, ми робимо класний продукт. Я щиро захоплююсь кожним, хто в моїй програмі. Тому що це інтерв'ю не з тими, від кого ми хочемо хайпу, а це інтерв'ю з тими, з кого можна брати приклад. Це наша позиція. Тому всі, хто з'являється в нашій програмі, мені здається, це люди, на яких можна рівнятися. Ну, нормально, легше за мене оторвалися від нас. Так, Юль, ну все нормально, да? По-моєму, хорошо, так? Да, взагалі. Ну, я вам скажу, дуже цікаво. Запитай, Макс, от хай скажуть, прокоментують на камеру, що там вони думають взагалі. Що? Та що думають? Та що думають? Зараз наш час приймає. Зараз Діма вичерпав свій запас уверенності. Лоу-бат, це лоу-бат, подивіться на нього. Стара людина, це вже для нього, в принципі, він вже своє зіграв. Якщо ти можеш, одразу взяла, так? Я можу навіть просто стояти, я можу не дивитися, ще коли Юля підійде, я ще там пограю, так? Так. Хорошо, погнали. Удар. Хорош. Опа. Анатолій, як нога. Вадя, Вадя, глубже. Треба штангу ще попасти, було хорошо.
Красавчик, красавчик, Ваня. Ні, дивись, якщо аут, то можеш грати. А якщо аут від вас? Тобто ні. Треба взяти в руки. Да, в руки, просто в руки, в штрафном. Хорош! Ай-яй-яй! Грай, грай, Вань. Вадя, грай. Юль, Юль, блокуй. Блін, я залажав, Юль, я залажав. Дима, наконец-то ты нашел свою роль в этой программе. Просто заважаешь людям, які вміють грати. Сміється той, хто в кінці гри не стає, жопа. Я пам'ятаю, я пам'ятаю. А, все. О, ти нормально став, вже. Да. Ух! Хорош, хорош, хорош. Двухсоточка б зараз залетіла під штанги. Трішки. Юля навіть не шелохнулася, бачите? Чи вона знала, що там летить не туди? Все бачила, в принципі. Чирк був. Чирк був. Ще один? Пожалуйста. Два пальця, ні, нормально все. Ще один? Спортсменів дивляться менше, ніж зірок шоу-бізнесу. Не завжди. Боксерів дивляться не менш точно, навіть, я б сказав, більше. Чому інший спорт так відпадає? Ну, не знаю. Ми з задоволенням підтримували, тому зробили олімпійський вихід, який зрозуміло, що його, до речі, нормально подивилися. Там, де в нас був Вірняєв, Харлан, Кваша. Ми з задоволенням підтримуємо спортсменів. Я думаю, що це важливий соціальний посил, якщо вже нас дивляться в Ютубі, то ми готові там ризикувати переглядами і підтримувати спорт. Ну, це моя позиція. Виходить 150-150 зараз. Да, 150-150. Грязний, плюс 50 балів. Понятно, он бьет в мою сторону, но что я не... Слабаки, бачишь, я Анатолич в тебе и вот Ваня. Ну, ты как джентльмен, маешь стать по центру. Давай. Бля. О, Вадик, вот ты себя показал вот нарешті. Вот я впізнаю олейника, а то, блин. Блин, хотелось вверх, ну, блин, справить. Так, а якщо шапку збиваю, x2 очки. Да, я пам'ятаю. Хорош, хорош, не было. Таня, ну это катастрофа, ну куда? Ух, хорош, Димочка. Да, так. Даже вот так, мой... вот так бей дальше. Ты разумеешь, что моя растяжка, еще и на все одно все врятувал. Я на это не Я понял. Привет. Хорош, да, ну! Все нормально, хорошо, все нормально. Хорошо, идем. Это мне подобается. Да, останні два розіграша не зашли, Юль. Ну зараз буде. Не, ну конечно будет. Сейчас будет. Дивись, зараз Анатолич. Ну тут все просто, тут в принципе. Тут все понятно. Анатолій ще не пристрілявся. Майже перекладна була. Майже, да. А ти більше дивлюсь так, да, поверху, щоб... Ну да, хочеться вже 300. Щоб цікавіше було. Да, 150-150. Блін, ще. Да. Ой, блін. А тут попробуй попихайся, блін. Чо-чо? О, 300! 300, йо-моё, треба... Юля, треба відбить, бо 300! Нет, не вдих! Не вдих! Готовы булочки! 300 плюс 250. Ні. Найбільше береться. Найбільше береться. Я думав, плюсуємо. Як він тут перекладину попав? Так, 450. Хорош! Як тобі клубні ютуб-канали? Динамо, Шахтар та Динамо? Дивишся ютуб-канал? Ну, я підписаний на Динамо. Мені хотілося б, ну, зрозуміло, що вони ще, як би так, знаєш, як такі величезні бюрократичні машини, їм потрібно трішки розігнатися. Я думаю, що все вийде. Ти б їм би, поміг би розпочати? З задоволенням, якщо б мене запросили, я б з задоволенням з ними взяв участь. Нещодавно з ким спілкувався з Динамо Київ, мені кажуть, в тебе на каналі більше підписників, ніж у нас. Я кажу, ну, це питання часу, буде у вас більше. Юля, все, не жалій. Я тебе просив перші пару ударів, пожалій. Давай, бачи. Хорош, Юля! Браво! Так. Так. Тихонечко. Блин, в руки. Супер, все. Да ну блин! Хорош. Юльчик, все, я вже понял, як быть. Тільки мы уже, блин. Сейчас уже понял, а вот видно.
Конец игры сейчас. Дивись, ну Анатолич вище тут простіше. Якби тут не було напису Adidas, я б поцілував, а так просто. Я просто на розслабоні вже стою. Все просто, все просто, все просто. Ще щось. Так, давай. Умничка. Анатолич, бий! Бий! Хорош. Ё-моё! Чё, чё? Дай, Юля! Ё-моё, штанга! Давай, 200, 200 на кону. Бий, Анатолий, з лівой бий. Це сейф, Буфон ще. Ай-яй-яй-яй-яй! Мене між ногами пролетіло. Це 250. Це у них 700 очка вже. 700 проти 250. Юля, я дуже злий, чесно. Анатолій, краще знімай шапку, Анатолій. Хорош, хорош! Мене колись, коли я грав ботом, когось мене звали Талямба, тому логічно, що я беру програму Заляндра. Підписуйтесь на канал, там колокольчики, ну все знаєте, що я вам розповідаю. І вболівайте за українські клуби і за збірну України. І все в нас вийде. Сімсот очок мають ця команда Зе-футболісти і 250 Триндєс команда. Юль, бомби. Хорош! Хорош! Чистий! Чистий? А скільки? 100, да? 100. 350. 350. Все один угол мне, все один угол. Да, понимаешь? Туда, туда. Юля, у меня уже прочитала, да? Я уже стер себе колено лево. Хорош, угол, угол. Уголок. Дадите. Оп. Еще можно. Ой-ой-ой, хорош, хорош. Почти, хотел уже опять. Штрафная. Не-не, можно мы без аути, да, играем. Давай, Юля, Юля, пас, пас. Хорош, Юлечка. Бери мене, Дима, па. Я качнула. Качнула, показав. Якщо ти міг би повернутися назад і побачити, стати свідком якогось футбольного матча чи якогось там турніру, куди б ти повернувся? Можливо, на фінал Манчестер-Баварія. Мені здається, таке щось знакове було для футболу. Ось цей неймовірний фінал. А можливо, я не бачив, наприклад, я не бачив наживо найкращі поєдинки Динамо свого часу. Там золотої епохи, я маю на увазі поєдинки з Барселоною, з Баварією, тим самим Ювентусом. Можливо, ті часи мені, тому що це гравці, яких я, ну, які, по суті, які живуть і зараз, але на той час я ще був маленькою дитиною, дивився це вдома в окремому разі. Наживо, мені здається, це було щось неймовірне тоді, коли забивали Шевченко, Ребро та компанії. Умніса! Вадь, аккуратно, сзади, вадь. Да ёптельма. Беру, Юль. А между ног считается? Вадь. Зим. Чуть-чуть. Там у него бусы, ёлки. Пищок просто! Не-не-не-не! Да чистый пищок! Да не! Не, ну куда так загнать? Не! Значит, сейчас не ждал. Штрафной! Ручки! Блин! Фух, не треба брать хитрость, Юль! Блин! Классно, да? Так, Анатолий, еще там минус 50 можно за шипы. А между ног, да, было бы еще? Сейчас вообще по нолям, да? Так, 700, у них 350 у нас. Юль, ми доганяємо. Хорош. Хорош, хорош. Нічого, нічого. Була Юля, таке відчуття, що Діма був. А?
У нас була щойно безрезультативна серія, тому зараз треба забувати. Ударить на техніку. Опа, він шапку зняв, дивись. Ховайте. Це тренде зараз. Два руки! Блін! Подивись, як вони дихають. Ледве дихають. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ні, я не забрав. Б'є ще раз? Ще, да. Ой-ой-ой-ой-ой! Сот тен, да? 800. 800? Ні, ти не бери. Ти ну зараз бери, давай, 900. Скільки? 800. Умничка, блін, прости, пожалуйста, я опять... Блін, я вже переживаю, щоб... Да, Вадик, це твоя карма, дивись. Вадя, обережно. Між ніг? Да. Ні. Ні, чистий. А, тоді 900. Ну що? Діма, тримай мене. Ваше, ви скажете, треба. Що зробити? Вон ще, він думає, що... Юль, треба, Юль. Діма, надів Марай останній. Хорош! Ігра! Та дивись, що... Вадя, давай, Вадя, назад, Вадя! Штрафной, подожди. А, да, конечно. Моя скорость это его вообще. Там не было штрафного? Ні, все чисто, все чисто. Це перший раз в житті, коли олейник шутить з дівчатами. Да, да ти стала просто, от стала вот так вот. Я думала, що перекладина 300 і все говно нахуй. Перекладини! Ні. Як не? Ні, от сюди, ні. Ні, реально не скажу, серйозно, от сюди. Толь, я не бачу, я не бачу. От спини, ну как в спину? Давайте дивитись повтор. А ми можемо? Ні, ну когда? Всем повтор. Как арбитр пикать? Вот, перекладинку попадаю. Перекладина, да. Не, ну все равно перекладина. Какая разница? Посыл. Ну, перекладина и залетел. Юлечка, вот вин. Давай. Вадим, а это тебя фартануло. Вадимчик, ну давай еще один фарт треба. Класс, все. Ну, я думаю, что это песенка спета. Ну все, да. Мы вам как бы дали интригу, но у вас пора реально... У вас был шанс. Ну, блин, трындец, как страшно, но маем. Но мы можем. Ой-ой-ой-ой-ой! Хорош, угловой, не спешите, ребята. Нет, давай, тебе краще виходить стоять, бо я щось все пропускаю. Уверен? Главное, чистый не пропустить. Чистый? И какой? Чуть-чуть спокойно. Так, Анатолич, можно запрессизовать? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Була поперечена? Ну, чистый. По-моему, нет. Ну, честно скажем, тысяча. Мы програли, да, Анатолич. Команда Z, футболист, выиграла. Да. Это шанс. Ну, знаешь, найстрашніше для мене, що сьогодні оцей парень, блин, виграв. Прийшов реванш. І я вже, чесно кажучи, відчуваю цю пушку, яка буде летіти. Єдине, що ми зараз попросили Юлю стати за тобою. Ну да, що ти один. Це було по-чесно. Ай-яй-яй-яй-яй. Який соло? Солопки 18. Окей, давайте слоумо. Анатолич, ну, якщо що, пам'ятай, що в мене двоє дітей. Я все пам'ятаю, тому ти стоїш спиною, а не обличчям. Все, можемо? Ай-яй-яй! Просвистілося так от просто! Ну це майже було одне очко, майже одне очко. Над головою, блін. Стой, я тут стояти не буду, давай, Діма, другий. Дім, куди ти пішов? Вадим, якщо я ти вважаєш, ти образився на щось, я щось не так казав. Друже, пробач. Ти знаєш, я розумію, але гра є гра. Спори – спор. А дружба є дружба. Дружба є дружба, так. Але пам'ятай про дружбу. А можна добивати? Так. Ну хоч так! Ну так, просто податище. Трішки, я трішки давнився. Пацани, дякую вам, що прийшли. Спасибо. Це було дуже цікаво. Друзі, це була Галяндра, і з нами сьогодні був Анатолій Анатолійович, який показав, що він
Ну, не можу сказати, що круто, але він грає в футбол і грає успішно. Ну, а Вадим Олейник йому сьогодні, звичайно, допоміг. Дякуємо вам, підписуйтесь на канал Трендец, коментуйте. І за найкращий коментар до Анатолія Анатолійовича, у тебе є The Interviewer, у тебе є шмотки шо. Ютуб-канал. Третій ютуб-канал, який би ви порадили підкрити Анатолію Анатолійовичу? Ми вже записали, до речі, скоро відкриття, але це таємниці що. Ну, але давай. Ну хай вгадати, про що він буде хоча б? Про що буде наступний ютуб-канал Анатолія Анатолійовича? Я подарую, давайте подарую таку саму шапку Динамо Київ. Мені здається, класний подарунок. Ну, не цю, щоб він думав, що я буду свою мокру віддам. Я вам віддам таку саму, але нову, і задоволений. Якраз зима зараз, я Динамо думаю, Київ. Буде, я думаю, це буде якраз актуально. Це була Галяндра, дякую, що ви були з нами. Пау! Ти так можеш, так? Пау! Раунд! Супер. Та, блін, дивись, що він творить, ні? А ти бачиш?